дійсно дуже непроста, складна ситуація. З одного боку, одразу попереджаючи інші, може, дзвінки, скажу, що розподіл майна можливий з подружжям і під час шлюбу, в будь-який час, будь-яке майно може заявляти подружжя, але обмежений трирічним строком позовної давності після того, як подружжя розірвали цей шлюб. Тому з одного боку, для шановної дозвонювачки, чоловік не може претендувати, якщо не буде поновлювати строки позовної давності у зв'язку з якимись поважними причинами. Може, в Антарктиді був чи якісь космічні операції, що не знав. Але ми бачимо, що було мирним шляхом розподілене майно. І гроші, і машина. І є проблема зараз тільки із нотаріусом, який відмовляється посвідчити угоду. Угу. Дійсно, якщо будь-яке майно отримане під час шлюбу, то треба представити або договір про розподіл майна, де зазначається чітко, що ця особа є самостійним власником, або судове рішення. Тобто, є кілька шляхів, я беру алгоритм просто дій. Угу. Перший – позасудовий. Спробувати знайти чоловіка на території України шляхом, наприклад, якщо відомо ім'я, прізвище по батькові, то можна знайти його ідентифікаційний код платника податків. За ньому він якісь доходи отримує. Uh-huh. Тоді можна буде знайти, спочатку буде відома податкова, де зареєстрований, а запитом до податкової можна отримати адресу або працедавці, або де він вигодонабувачем є і зареєстрував якісь доходи і сплатив податки з цього. Тобто його місце встановлення можна зробити таким чином. Якщо, дуже важкий випадок, дуже рідкий, якщо людина відмовлялася за релігійними переконаннями отримувати цей інт-код і отримує якийсь інший спосіб. Або взагалі по інт-коду ніде не реєструвався. Але шановна дозвонничка сказала, що у нього є квартира. І квартиру, яку він придбав за ці кошти. Якщо вона знає, де ця квартира знаходиться, то за місцем проживання або є його реєстрація. Угу. І, звичайно, з цією підсудністю можна проводити вже судову справу. Або, якщо він там не зареєстрований, а тільки власник майна, там вже якісь люди, які йому вже, може, нові рідні, які знають, де він знаходиться. Тобто можна його знайти, і якщо немає ніяких проблем, це дозволить стороні добровільно взяти, попросити піти до нотаріуса, написати заяву з згодою на продаж. Угу. До цього нотаріусу під час угоди, або до будь-якого нотаріусу, який напише, що він дає, посвідчить його підпис. Тобто це має бути просто від нього письмова згода? Згода, і нотаріально посвідчена згода буде представлена тому нотаріусу, де буде посвідчуватися угода купівлі-продажу або відчуження цієї квартири, яка була спільною під час подружнього проживання. Угу. Якщо такий дуже важкий спосіб, якщо сторона за кордоном. Але цьому доказів немає, тому що вдаватися в перипетії міжнародного вручення судових повісток – це дуже складна процедура і дуже довго. Розтягнеться це на роки. Тому у випадку, якщо проста процедура не проходить, то тоді за останнім відомим місцем проживання, не реєстрації, а проживання. Угу. І цьому може бути свідчення або свідоцьке, або договір купівлі-продажу суду, який буде надсилати на обов'язково суд перед відкриттям провадження по справі, надсилає до адресного бюро запит щодо реєстрації цієї особи, щоб не було якихось підроблених зі зміною судів, домовних рішень, а сторона, може, і не знає, що у неї був суд. Угу. То суд не буде надсилати, якщо буде представлений договір купівлі-продажу, де зазначено власником майна ця особа. Передбачається, що вона там і проживає, якщо не буде доведено іншого. І так, можна позбавитися цього. І якщо судові повістки, повідомлення про призначення справи до слухання не знаходять свого адресата, якщо підпише будь-яка підпис, передбачається, що або люди, що спільно проживають рідні, або орган ЖЕКа, або за місцем роботи, вони мають, якщо вони отримали, це повістка буде вважатися належно врученою, так як вони зобов'язані вручити передати цій стороні. Якщо ніхто ж не бере,
квартиранти, тобто не рідня, і вони відмовляться на себе брати, як правило, цю відповідальність. І шляхом повідомлення суду це буде надіслано. Тоді залишається публічне оголошення в засобах масової інформації державного або місцевого значення. Тобто це «Голос України», «Урядовий кур'єр» на рівні держави, якщо хоче по всій Україні, або місцевий, де знаходиться ця квартира і де територіально знаходиться суд. У нас це «Хрещатик», «Вечірній Київ». Так. Якщо Київщина, то газета, і це буде вже вважатися, Київщина, що ми робили. Якщо він буде повідомлений і про попереднє засідання, і по-друге, і тоді сторона подасть позов про визнання права влас або розподіл майна, де буде зазначено всі ці відомості. Суд прийме тоді заочне рішення на підставі тих доказів, які сторона представить, і визначиться, що треба встановити, а стороні треба довести з допомогою юриста, який буде представляти інтереси, факт, що розподіл майна відбувся добровільно, і докази перерахування з офшорної компанії на якусь іншу, отримання, з Тартоли можна отримати будь-які документи і визнати, хто був бенефіціаром кінцевим цього, або чоловік давав доручення місцевому громадянину з Вірджинських островів, щоб, як і президент наш, що давали доручення відкрити рахунки, і буде доведено, що там пройшов отримання коштів. Наскільки вони були рівноцінні? Конклюдентні дії, тобто дії по умовчанню. Сторони друг другу не пред'являли претензій 2001 року. Таким чином досягли згоди. Суду в такій важкій ситуації треба взяти все під увагу і визнати право власності за цією шановною дозвонювачкою, і тоді вона може продати. Але швидко це краще, не буде. Так, краще, треба перший варіант. Думати було раніше. Дякую вам, пане Юрію. Слухаємо вас. Добрий день. Дякую, що ви зачекали. Добрий день. Добрий день. Прошу, я Марина з Києва. Так, у мене таке питання. А якщо не в шлюбі, не в офіційному шлюбі, проживаємо вже 10 років, квартира куплена спільно і на двох, є договір куплі-продажі. А остальне майно є придбане разом, машина там, то як його можна спільно поділити? Маємо спільну дитину 7 років. Ми не розписані, а дитина записана на батька, на чоловіка. Є питання? Спір є між чоловіком і дружиною? Тобто у вас, чи ви ділите майно, якщо не в шлюбі? А ви ще не... Чи є спір просто сам по собі? Чи можна домовитися з чоловіком? Ви можете домовитися з чоловіком? Тобто можна домовитися з вашим чоловіком? Чи відмовляється машину ділити? Так, не можемо домовитися. Я не була в шлюбі, а в нього є попередній шлюб. Він був розлучений вже перед тим, як зі мною. Має він ще сина, дитина. Що хоче досягти? Чого ви хочете? Конкретно. Ви хочете наполовину розділити чи як? Не в шлюбі, що хоче, майно. Скажіть, яка у вас мета? Ви хочете все майно собі залишити? Так, розділити. Ні, хочу по-чесному розділити, якщо не в шлюбі і без суду, куди можна, може, звернутися? Дякуємо дуже. Я вам дуже дякую за те, що зателефонували. Зараз будемо розглядати ваше питання. Я так розумію, що квартира була спільно придбана, і там основна проблема – це саме житло. Насправді, ця ситуація, таке розуміння ситуації у шановної дозвонячки, воно виникає в зв'язку з тим, що вона просто не потрапила до консультації якогось юриста, який профілюється на подібних питаннях. Якщо дозвонячка зазначає, що договір купівлі-продажу цієї квартири, не зважаючи, що вона куплена не в шлюбі, але під час спільного проживання, то, що сімейний кодекс називає проживання однією сім'єю. Тобто це фактичні подружні відносини. Але тут простіша ситуація. Сама квартира, як каже, куплена на двох, я розумію так, що два покупця – це спільна часткова власність у кожного подружжя. Тому до спільної сумісної вона не відноситься. Ділиться вона
таким же, ну, вона вже розділена. Не визначений порядок користування, можливо, квартирою. І тут просто ми не маємо достатніх даних, яке бачення вирішення цього питання чоловіку. Чи хоче він привезти когось на цю саму територію? Знову, чи залишиться з ним, чи хоче залишити забрати квартиру? Чи мама з дитиною залишиться там? Який найоптимальніший варіант? Не залишається одна хвилиночка? Хоче, щоб ви найоптимальніше розказали. В зв'язку з тим, передбачаємо так, призумуємо, що машину чоловік хоче залишити з собою. І є проблема, думаю, дзвоночка не сказала, що хоче отримувати аліменти на дитину, якщо батько відмовляється. Тобто, найгірший варіант. Квартиру буде визначена, право власності і так є, тільки право користування треба визначити. Машину суд, на жаль, визнає або рівні частки в цій машині, або залишає за однією стороною право власності, а другу компенсацію. На жаль, позивачка не може запропонувати, щоб їй виплатили компенсацію. Вона може тільки сама виплатити другу частину за машину і залишити його собі. Якщо було б навпаки і зустріч не був би позов, тоді за рахунок цієї частки грошової, еквівалентної цієї половині машини, в половині квартири частка чоловіка би зменшувалася на вартість автомобіля. Щодо аліментів, ну, звичайно, це окремий процес, але треба його розглядати спільно. Тобто, якщо є гроші, то отримувати відповідну частку, якщо там одна дитина, якщо попереднього шлюбу, тоді відповідно по 30%, якщо по 25%, якщо більше, там буде розподілятися інші пропорції. Якщо нема доходів, але є машина, то визначиться в чіткій сумі і одразу накладати арешт, заборону на відчуження тієї половини автомобіля. Тобто це вже в конкретній ситуації, але з квартирою громадяночка шановна, вона забезпечена. Половина вже її, розділяти це не треба. Вона може тільки оспорювати, ну, просити визнати за неї право власності на другу половину, якщо у чоловіка за умов, що воно є інше житло, з виплатою йому іншої компенсації. Або можна домовитися, спробувати так конгломерантно зробити, що відмовляємося від аліментів до кінця повноліття, якщо це буде рівнозначна частина, треба бюджетування робити, а машинку він забирає собі. Ну, то як домовляться. Я вам дякую, я вам дуже дякую. І хочу би тільки одання ще сказати, що... Ну, прошу, 10 секунд. Звертайтеся не обов'язково для адвокатів. Хоча ж адвокат, кажу, що дуже багато юристів без адвокатського посвідчення є дуже гарними фахівцями в цьому. Їм дозволяється представляти інтереси судді, і вони гарні фахівці. Користуйтеся порадою до лікаря і юриста, як за радянських часів, звертаються за рекомендацією. Незважаючи на статус, звертайтеся до гарних фахівців. І проблема буде вирішена. Не вирішуйте їх самі. Зверніться хоча б за консультацією. Так, дякуємо, пане Юрію, я вам дуже дякую за нашу розмову. Я нагадаю, що про розподіл майна, про розлучення ми сьогодні говорили з адвокатом паном Юрієм Криворучком. На цьому ми завершимо юридичну консультацію і переходимо далі до порад лікаря. Про роботу столичної швидкої медичної допомоги ми будемо говорити після короткої реклами. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. We'll be right back.